Аварія! Правильно, потрібна допомога. Воді! Помираю! Мертва вода! Ой-ой-ой! Жива вода! Жива вода! Жива вода! Жива вода! Перевантаження! Дефіцитом! Ти мене врятував? Врятував, молодець. Бери, що хочеш. Чарівне люстерко. Чарівне яблуко від усіх хвороб. Шапка-невидимка для добрих справ. Невидимка? А це як? А ось так. Шапку! Для добрих справ, виключно! Виключно для добрих справ! Не утримаєш ти її! Утримаю! Зробимо добре діло. Допоможемо бабусі. Помогти зубрильці, а то ще двійку схопить. Сім на вісім. 56. Ой. Здається, у мене щось головою. 7 на 9. 63. Ой. Сиді. Ой, мамочко! Thank you.
не заважай. Барабашка, дивись. Так. Барабашечко! Що трапилось? Тато спить. Швидка! Швидка допомога! Скоріше! У нас в домі барабашка, а вона літає. Викликали? Так, він барабашка, а вона літає. Ясно. Жінку до лікарні. Дівчинка дійсно літає. І ви теж? Що? Я теж. Ясно. Його теж до лікарні. Але ж вона літає. Перевіримо. Отже, Янголятко, покажи їй. Як ти літаєш? До лікарні! Нелегко добрі справи робити.